Зараз за моєю спиною відбувається підготовка стрілецького майданчику для змагань з дуельної стрільби. Дуельна стрільба – це такий традиційний у нас завершаючий акорд будь-яких змагань. Родзинка матчу – це змагання двох стрільців, парне змагання двох стрільців, які виконують стрілецькі вправи по симетрично розташованих групах мішеней. От, хто стрільців стріляє швидше, хто вправніше дозаряджається, оскільки дозарядка під час виконання вправи цієї є обов'язковою умовою, от, той перемагає. От в центрі знаходиться так званий контрольний попер. Ці дві мішені вражаються останніми, вони падають хрест-нахрест, і от чия мішень по результату виконання вправи знаходиться нижче, той переміг, той її збив першим. З огляду на те, що всіх учасників характеристики зброї різні, різна довжина ствола, різні дульні звуження, під час підготовки до змагань з дуельної стрільби відбувається процедура калібровки мішеней, калібровки поперів. Перевіряється, наскільки вони падають. Є стандарти, відповідно до яких калібруються мішені, тобто мінімальна довжина ствола, мінімальна навіска боєзаряду. І таким калібровочною рушницею, калібровочним боєприпасом виставляється падіння, перевіряється чіткість падіння цих мішеней. Власне, процедура калібровки також застосовується і під час побудови вправ для змагань з практичної стрільби.